Першачки Кропивницького з малозабезпечених родин отримають нові портфелі зі шкільним начинням до 1 вересня. Рюкзаки вже придбали, вони українського виробника і відповідають усім стандартам якості. Також дітям передадуть набори зошитів, альбоми та все необхідне в навчанні канцелярське приладдя. Ми запрошуємо всіх батьків та дітей з багатодітних сімей, в яких виховуються 4 і більше дітей. Ми запрошуємо їх отримати портфелі шкільні, а також шкільні аксесуари. Цього року ми освоїли суму в розмірі 32 тисячі гривень. Цього року 65 портфелів закуплено. Інна Собівчак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.